Всім привіт! Сьогодні ми експериментально виготовимо і розглянемо дію нейтрального електромагніту постійного струму. І знадобляться нам для цього наступні речі. Досить довгий провідник з ізоляцією, цвях з шайбою на одному кінці, мідна проволока, ножиці, 9 батарейок типу АА та мультиуніверсальні інструменти кожного справжнього чоловіка. Скотч та ізолента! Отже, коли ми маємо все необхідне, починаємо наш експеримент. Для початку створимо наш електромагніт. Беремо цвях у руки і починаємо обмотувати його провідником, залишивши на початку та кінці 5 см вільного дроту. Примітка. Для більшої наглядності нашого експерименту ми завчасно обмотали цвях ізолентою, також таким чином створили більшу відстань від стержня до провідника, що в свою чергу буде підсилювати наш магніт. Коли закінчили обмотку, закріплюємо обидва кінці обмотки ізолентою. Поки що ми відкладаємо наш магніт і переходимо до конструювання нашого блоку живлення. Беремо по 3 батарейки і скріплюємо їх разом за допомогою скотча. Головне, не переплутайте полярність. Всі батарейки мають полюсами дивитися в одну сторону. Далі 3 смуги батареїк скріплюємо разом. Чудово! Тепер беремо мідну проволоку і вигинаємо її так, як показано на відео. Відрізаємо нами створену конструкцію та повторюємо знову. Потім ізолентою обмотуємо кінець однієї проволоки. Прикріплюємо ізолентою проволоки до батареїк. Проволоку з обмоткою до додатнього полюсу, а іншу до від'ємного. Тепер підключаємо магніт до нашого провідника і перевіряємо дію. Отже так, дійсно, в нас вийшов чудовий у використанні та простий у конструюванні електромагніт. А найголовніше, що тепер за допомогою нього можна зовсім легально заробляти гроші, просто йшовши по вулиці і знаходячи металевий дріб'язок. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та не забувайте про гарну оцінку по фізиці. До нових зустрічей!